Мої дід та прадід народилися в Києві, але я далеко не Лені Кравець. Я корінний киянин за статусом, але по факту блукалець. І поки блукаю, бачу, що у змаганні найкращих міст ми десь проїбались. Скоро дівчина на Печерську замість меча підніме середній палець. Тобі неприємно чути киянин, але саме наша провина в тому, що місто велике, могутнє, мудре, славетне та старовинне сьогодні трещить під рішеннями тупими і безпідставними. Їх приймають не окупанти, а ті, кого ми самі сюди поставили. Що треба, щоб ми керівників собі обирали за навичками та за діями, а не за греч. Тобі неприємно. Цьому відео потрібен епіграф. І ні, це був не він, це був трек «Київ» Міші Правильного «Я фанат». Епіграфом стане цитата Петра Оленича, заступника Кличка по цифровізації і різних таких красивих штуках. А менш публічного заступника по різних таких земельних питаннях. Вибач, Міша, він впорався краще. Мы каждый раз не можем понять, кто давал, а кто брал. Говорю, можно конкретных заказчиков мне? Кто-то ж кому-то денег в руки давал, можно конкретно. А то будет как в прошлый раз. Вроде давали нам, а брал тот. Понимаєш? Болі системної людини, коли хабарі за розпил землі валяться швидше, ніж їх встигають обліковувати. І здавалося б, така, що тут поробиш? В плані, це все незаконно, це все чорне. Але у нас же клиент ходит, земля на счете. Думаю, надо сделать так. Думаю, надо документально, чтобы если давал, был чек о сделке. Чек, договір, акт виконаних робіт. І, в принципі, ще не завадила б електронна черга на хабарі. Дійсно, це коротко і ємно, краще не скажеш. І, знаєте, якщо ви вимкнете це відео просто зараз, то головне, саму суть, ви вже почули. Але якщо не вимкнете, то я покажу вам все це зсередини. Весь цей розпил в діалогах безпосередніх учасників. І так, ви правильно зрозуміли, в нас є величезне простирадло прослуховувань депутатів Київської міської ради, чиновників Київської міської адміністрації і співробітників Офісу Комарницького. І от зараз ми їздимо з локації на локацію, щоб красиво вам це все розказати і показати. Комарницький і голова земельної комісії Київради Терентьєв про пошук нових земельних ділянок. Комарницький, где участки? Почему вы? Вы те, кто сидит у меня на земле, блядь, и ничего, нету. Терентьев. Да, оно ж так просто. Комарницкий. То есть, или вы не умеете, или где-то они валяются там, лежат, спят. Де ж починати відео про Київ, як не тут, з цією прекрасною панорамою на всю цю прелість. Так, щодо прослуховувань, це вже розсекречені матеріали, їх вже роздали всім адвокатам, тому для слідства, за яке я щиро вболіваю, їх публікація жодної загрози не несе. Слідство – це операція НАБУ «Чисте місто». Приблизно пару років НАБУ прослуховувало Дениса Комарницького, це такий смотрящий по землі і будівництву в Києві, а також найближчих до нього персонажів з Київради і КМДА. Займалась ця група багато чим, але НАБУ сконцентрувалась на епізодах з незаконного отримання ряду земельних ділянок за туалетною схемою, бо вони там найбільш ґрунтовно доводяться. Місяць тому підозри як члену організованого злочинного угрупування отримали Комарницький, працівники його офісу, а також заступник Кличка Петро Оленич, який курує ключові земельні департаменти столиці, голова земельної комісії Київради Михайло Терентьєв, депутат з цієї комісії Олена Марченко, заступник директора Київблагоустрою Олексій Мушта і заступник директора спецжитлофонду Юрій Леонов. Всі вони на записах дійсно тупо працюють на Комарницького, про що ви могли бачити у відео НАБУ на цю тему. Відео пізнавальне, беззаперечно, але НАБУ керується судовими перспективами, кримінально-процесуальним кодексом, а відповідно сконцентрувались на якихось епізодах. І через це втрачається масштаб. Депутатка Київради Олена Марченко Комарницькому. Про голосування на сесії Київради за потрібні питання. Марченко, у нас вже 10 соток, тепер будемо без проекту землеустрою робити надання.
Пока ты, Денис Сергеевич, ездили, мы тут работаем. Тихою сапою, вот это 10 соток в очень хорошем місці. Ці конкретні епізоди, на яких сфокусувалось НАБУ, ми розберемо, але не в цьому відео. Мені не хочеться звести отут в себе діяльність групи Комарницького до спроби відхапати десяток земельних ділянок. Ні, жирних, одна прямо на контрактові, але менше з тим. A la mierda el cartel de Cali. A la mierda Judy Moncada. A la mierda los Castaños. Звести всю імперію хабарів, віджимів, вимагань, розпилу, імперію, яка включала в себе топів КМДА і Київської міської ради, до того, що інкримінує зараз НАБУ, ну як знімати наркос про те, що Пабло Ескобар не платив комуналку, і впустити решту моментиків його біографії. Він усміхається відтоді, як ми його заарештували. Ні, я хочу, щоб ви зрозуміли масштаб цієї мережі. Я навіть не можу назвати її тіньовою, там всі при посадах. Я хочу, щоб ви почули всі ці розмови, прифігіли. Потім визирнули у вікно і встановили причинно-наслідковий зв'язок. Заступник директора КП «Спецжитлофонд» і менеджер Комарницького. Про діяльність. Леонов, ну что, я говорю, что мы уже почти ОПГ по торговле. Цимбал, ты только начал, а мы уже ОПГ? Десь тут закінчилось би це відео, якби місяць тому, коли йокнувся USAID, ви не підтримали нашу редакцію. А так на таймлайні ще годинка. І це хороша нагода подякувати всім, хто долучився тоді, всім, хто долучається зараз, всім, завдяки кому ми можемо продовжувати свою роботу. А ще це хороша нагода сказати, що всі, хто оформив регулярну платну підписку, побачили це відео раніше за інших. І наступну серію, так, вона буде, теж побачать раніше за інших. І в чатіку нашому, як то кажуть, секретному, ми обговорюємо багато цікавого. Тому долучайтесь до спільноти, посилання на підписку під цим відео. Ще заразом скажу технічний момент. Як ви могли помітити, ми не ставимо звук розмов, а я зачитую з розшифровок. Ну, по-перше, хто бачив фільм «НАБУ», вони там деякі з цих цитат використали, ті чули якість того звуку, ви нічого не втратили. По-друге, попри те, що божественні інтонації оригіналу втрачені, а мої, не менш божественні, до речі, місцями додані, завдяки тому, що я зачитую, можна давати пояснення. А це дуже важливо, тому що це фрагменти розмов, і там без контексту інколи ні чорта не ясно. Голова земельної комісії Київради Терентьєв і менеджерка Комарницького. Про розподіл прибутку. Терентьев, у меня ж там целое это, у меня ж все партнеры. Ну, мои эти, Леха партнер, Леха це Олексій Мушта з КП «Київблагоустрій». Еще там человек 7. Менеджер Комарницького Богославська. Да, Терентьев. Не, ну а как? Банда идет? Скоро будет так по буквам, да как распишем, да? Коли ви чуєте фразу «Київ розграбовується», що ви уявляєте? Щось, напевно, таке доволі карикатурне. Ну, типу кабінет, в ньому сидять люди і розписують, хто з них що собі з оцього всього забере. Це дуже потасканий, дуже кіношний образ, який дивовижно відповідає реальності. Цей кабінет, де проходили такі зустрічі, знаходиться ось тут, в цій чорній стекляшці, це бізнес-центр IQ на 7-му поверсі. І наш короткий історичний екскурс ми почнемо саме з неї. Екскурс буде реально короткий, але він дуже потрібен, щоб ви краще розуміли контекст Комарницького. Бо це не просто місце, де вони збирались. Ну, маю визнати, дизайн мені подобається. Це чорний обеліск Леоніда Черновецького. Його звели у 2010-му, здається, році. Черновецький саме перестав бути мером, а награбовані його молодою командою гроші почали вкладатись у білі і чорні інфраструктурні проекти. Да, я космонавт. Абсолютно реальный. Все, что я придумал, все будет воплощено.
Вы уже видите многие изменения. Є чуйка, що значній кількості наших глядачів тоді було рочків по 10, і їм, що молода команда, що кайдашева сім'я, що виводуть диплодоків. Це все з далекого минулого. Якщо ви з них, то знайте, просто знайте. Я кажу це досі. Ніколи Київ не грабували так, як при Черновецькому. Зарабатывается сложно только первый миллион. А дальше они сыпятся просто один за другим. А? Денис Комарницький саме з команди Черновецького. Поки той був мером, опікувався міським бюджетом. А потім, як особливо наближений, розпоряджався вже командним бюджетом, який перейшов до Степана Черновецького, сина Леоніда. Потім Комарницький почав свої власні проекти, причому інтегрувався і в ОП, і в КМДА, і в Київраду. Комарницького знаю вже багато років. Колись був депутатом з початку 2006 року. Пан Комарницький був одним із депутатів блоку Черновецького. Я з Комарницьким не зустрічаюсь. В 17-му році Комарницький контролює вже будівництво ніфіга собі Подольсько-Воскресенського мостового переходу. От він з Валів починається і тягнеться на лівий берег. Далі я його по тексту називатиму «Сраний міст», тому що бюджети на нього виросли до багатомільярдних, а міст тоді ніфіга особливо не росте. І головне, чувак, на якого записана товка, яка його ніби як будує, вписаний просто в квартиру дружини Комарницького. Новонароджений генеральний підрядник із категорії поличних фірм на продаж. На швидкоруч набитий досвід, який організували дружні комунальники. Сумнівні субпідрядники з квартирними прописками, мертвими телефонами і шлейфом кримінальних проваджень. А і ще кошторис під грифом «Цілком таємно», який дає безмежне поле для маніпуляцій із бюджетними коштами. З таким арсеналом столична влада підійшла до витрачання 6 мільярдів наших з вами грошей. В 19-му році Комарницького вже всі називають смотрящим по земельно-будівельних питаннях в Києві. І що таке смотрящий, ми якраз в цій історії і побачимо наочно. Зміна Порошенка на Зеленського відкриває Комарницькому нові горизонти. Ну, точніше, там спочатку було трохи обшуків, які завершились нічим. Зато нова влада – це нові партнерства. Доказово хіба що з Тищенком, рідня якого починає отримувати підряди від міста та й просто працювати в Комарницького на зарплаті. Єрмак очолює офіс Зеленського. І у СБУ забувають про Комарницького. А сам Комарницький з благословення, як то кажуть, Єрмака посідає місце столара. Взагалі, у Комарницького є особлива роль в тодішній, якщо хтось пам'ятає, війні Офісу президента і Кличка за контроль у Києві. Він там всім, скажімо так, підносив патрони. І це трохи парадоксально тепер, бо спитайте у Кличківських, скажуть, нам його Офіс нав'язав. Спитайте у ОПшних, скажуть, таке, ми прийшли, воно вже було. І все це буде частково правдою. Лобіювання, ніякого лобіювання ніколи не робив, але якщо є такі факти, я хотів би однозначно, щоб ці факти були у правоохоронних органів, які змогли би дати висновки по цим питанням. Я просто не знаю, хто такий пан Комарницький, чесно кажучи, відверто. Але давайте прямо. Як генератор кешу і політичного впливу Комарницький всіх влаштовував. І Кличка, і Зеленського, і по-чесному та переважно більшість киян, яким було просто пофіг. Це я навіть по переглядам наших тих сюжетів про попил Києва можу судити. Комарницький рішав питаннячка зі свого кабінету отут на 7-му поверсі. Однак, якщо ми вже повернулись в сьогодення і до IQ, то тут не лише його офіс. Тут джекпот, бінго і фулл-хаус. Тут знайдеться і Микола Тищенко, і Степан Черновецький, син Леоніда Черновецького, і найближчий соратник Кличка Артур Палатний. Ну, як соратник. І друг, і хук, і все таке. Він тут на 5-му
поверсі, згідно записів, але я не знаю, як ззовні цей 5-й поверх вирахувати. І у Палатного в нашій історії особлива роль. Настільки особлива, що, мабуть, ми повернемось до нього ближче до кінця відео, коли ви вже будете чітко розуміти, про що йдеться. Комарницький і Палатний. Комарницкий. Может, что-то грандиозное сделаем? Палатный. Да, может, что-то вырулим. Комарницкий. Не, я тебе объясню. Мне просто такая программа в 150 раз интереснее. Палатный. Ну, понятно. Коротше, місце захмарної епічності і бабла. Давайте цитату про бабло говорять дві менеджерки Комарницького. Перша. У меня авария. Какая? У меня пол-ляма евро, и мне его некуда положить. У меня 2 ячейки, кстати, банковские, и 2 полные. Вот эта третья, она огромная, я могла туда положить, но там свет выключили. В сенсі в банку. Тут би, звісно, добре було повражати вас сумами, які крутились через це угрупування. Але я, отак, що прям узагальнити, я не можу їх порахувати. Десятки висоток. Це мільярди. Шматки землі по всьому місту – це мільярди. Голосування в Київраді – сукупно теж мільярди. Подільсько-Воскресенський міст – о, скільки там? Кажись, ярдів 6 було. Будівельні підряди Києва – це знов мільярди. Коротше, в мене немає шкали, щоб це все сплюсувати. В мене ламається мільярдометр. Принаймні, коли ми дійдемо до розмов про гроші, не факт, що в цій серії, ви побачите, що єдина проблема з грошима там – це як їх легалізувати. Богославська і директор КП «Спецжитлофонд» Шарій. Про хабар для учасників схеми. Менеджер Комарницького. Це 700. І це не одиниць гривень. Директор комунального підприємства Володимир Шарій. Угу. Богославська. Передали по квартирам. Начальник дал. Шарий. Ух тышка! Сказал тебе передать, а ты уже сам разбирайся. Себе, не себе, как, куда. Окей? Ну, то есть, это твоя часть. Менеджери Комарницького. Про малювання офіційних доходів. Лена, скажи мне надо Алисе, Алиса це секретарка Комарницького, открыть ФОП, но только такое, чтобы можно было завести на нее денег нормально. Потому что она типа шефу карты пополняет, и ей надо доход какой-то нарисовать. Ну, знаешь, чтобы типа просто, ну, у нас таких товок нет, чтобы она не связана была. Понимаешь? З чого цей кеш зароблявся? Та з усього. Я вже, в принципі, загально перераховував і зараз спробую якось описати увесь цей вплив Комарницького на Київ. Показати той самий масштаб. Ми не будемо, ще раз скажу, занурюватись в окремі деталі. Тож, якщо спеціалісти з київського потойбіччя дорікнуть мені в поверхневості, то це буде абсолютно справедливо, приймається. Але я не уявляю, як інакше донести до вас глибину і ширину проникнення цієї ракової пухлини. Комарницький комусь із Київради. Про контроль за голосуваннями сесії. Вы просто сохраните, все там соберитесь, выпьете по рюмке, порадуйтесь, договоритесь так и работать. Ну неважно, чай выпейте. Смотри, надо всех просто собрать, сказать «Ура! Дальше так идем». Сохраните формат, когда мы можем бороться в бюджете. Там просто, смотри, там будет вопрос, который нам квартиры, понимаешь? НАБУ видало підозри 5 учасникам угрупування з міських держслужбовців, маю на увазі. Ну і кільком менеджерам. І це поточне бачення слідства. Але в слідства своє визначення організованого злочинного угрупування, зав'язане на доведення злочину в суді. Комарницький інструктує, як орієнтуватись в хабарях за голосування Київради. Дайте, блядь, ему номера по комиссии, блядь, чтобы он смотрел собственников. Чтоб Миша, мається на увазі Михайло Терентьєв, голова земельной комиссии, когда, блядь, согласовывал повестку дня, он понимал, что дальше. Собственник такой-то толкает этот вопрос. Собственник такой-то толкает это. Вы это сделаете. Или, например, если участки нахуй никому не надо, которые у Миши просто лежат, пусть он посмотрит, кто там собственник, и вот туда можно позвонить. Блядь, ну... А я... Знаєте, я додам в цю групу всіх, кому Комарницький на записах нарізає задачі. Всіх, хто приїжджає до нього звіряти годинник, всіх, через кого вирішують питання, кінець кінцем всіх, кого на записах називають своєю людиною. І тоді ця ракова пухлина дуже сильно розростеться. Забити на імена.
Осягніть хоча б кількість установ і департаментів. В цю мережу потраплять заступник Кличка по різному красивому і куратор земельного департаменту Петро Оленич. Ще один заступник Кличка, заразом секретар Київради Володимир Бондаренко. І якщо ви такі, а чого ти його не кричиш? Це тому, що ми знаємо, як його називати правильно. Він же Джеймс Бонд. Головний архітектор Києва. Ну, офіційно директор департаменту містобудування і архітектури Олександр Свистунов. І давайте прискорюватись, тому що це триватиме до завтра. Заступниця головного архітектора Валентина Святина. Вона ж зрозуміла людина і парочка співробітників цього департаменту. Управління ландшафтної архітектури, керівниця Світлана Липівська. Управління розвитку і планування території Тетяна Зайченко. Вона ж нахуй Таню. Вибачте, цитата. Департамент земельних ресурсів КМДА, директорка Валентина Пелех. Київський інститут земельних відносин, директор Ігор Долинський, Долик. Київгенплан, керівник Дмитро Ликов. Директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандебор, він же Бобер. Комунальне підприємство «Інженерний центр», директор Михайло Терентьєв, так, той самий голова земельної комісії Київради. В самому КП з угрупуванням працює його заступник Ярослав Федорук. Комунальна фінансово-будівельна компанія «Житлоінвест», директор Віктор Погрібной. І комунальне підприємство «Спецжитлофонд», директор Володимир Шарій, він же Шарік. І його заступники Вадим Шпачук і Геннадій Король, які на випередки на цих записах намагаються бути корисними. Я волав з цих цитат. Ще один заступник Юрій Леонов, вже з підозрою. І КП «Київблагоустрій», заступник директора Олексій Мушта, теж з підозрою. Ну, трьох не вистачило для повної краси, але не дописувати ж людей просто так. Та і без них, мене вражає. Зацініть, це ж без Київради. Це лише, так би мовити, по виконавчій лінії КМДА. Нормальний двіж. І це, зауважте, у нас записи, далеко не всі. І навіть при цьому, при тому, що вони не всі, я навіть не по всіх людях дам цитати, тому що їх просто тупо дофіга. Найстрашніше те, що Комарницький не єдина будівельно-мафіозна структура в Києві. Їх декілька, але сьогодні сконцентруємось, звісно, на ньому. Ще б такий привід. Комарницький про кримінальну справу на власника земельної ділянки. Комарницкий. Надо возбудить дельце уголовное по мошенничеству, его придавить, а потом с ним говорить. Он же ж так просто не отдаст. Йдеться про земельну ділянку. І знаєте що? Значна частина людей в цьому списку – це люди за оцінними вікнами. Це не просто люди, з якими домовились. Це люди від початку, призначені за рекомендаціями чи за протекцією Комарницького. Комарницький про пошук людей і їх призначення на посади в КМДА. Они приходят, рассаживаются, годик-полтора еще в формате, в плане працюют на него, а потом они чувствуют, что это, блядь, их и все. А это все наша проблема, потому что кадров нет, понимаешь? Надо их искать, они должны быть в загашнике. Якщо ви занадто в ахері від того, що відбувається в цьому відео, або в місті, або, в принципі, в світі загалом, і навіть трогать траву не помага, тим більше трави цієї зовсім мало, і на щекавиці не відбувається нічого терапевтичного, а там не відбувається, я ходив, перевіряв, то тримайте знижку на платформу «Розмова». Це платформа психологів та терапевтів. Тон в мене жартівливий, але до терапії як способу тримати свою кукуху поблизу я ставлюсь цілком серйозно і вам цього ж бажаю. А «Розмова» – це місце, де зібрані різні перевірені і сертифіковані терапевти і психологи. Я пошукав жодного сраного таролога, жодного сраного астролога і інших гадалок на пацючих хвостах. Тому, якщо відчуваєте, що світ аж занадто розхитався, шукайте там того, хто допоможе його якось поставити на місце. Або не світ, а радше своє ставлення до нього. А ми повертаємось до КМДА і призначень Комарницького. От той самий Оленич, виявляється, став заступником Кличка за підтримки Комарницького.
Причому ще 4 роки тому, коли ми робили огляд цих файлів з комп'ютерів з Офісу Комарницького, там були різні посади, і от навпроти посади Оленича стояв плюсик, ну, типу, свій. Комарницький про призначення Петра Оленича заступником голови КМДА. Когда Петю поднимут, я Петю тогда поддержал на зама. Надо ему сказать, вот зам, блядь, по этим вопросам. І це рівень посади заступник Кличка. Ну, хоча, ну як Кличка. Комарницький Терентьєву про вказівки заступнику мера Оленичу. Комарницкий. Есть вопросы, которые у нас в работе. Значит, мы говорим, Петь, в смысле Оленич, вот эти вопросы надо отработать. Мы говорим, не мер ему говорит, не кто-то другой. Доклався Комарницький до призначення і Валентини Святини, заступниці головного архітектора Києва Свистунова. Комарницький Леонову про призначення Валентини Святини. Потому что просто завели Валю. Вот у вас зем по архитектуре работает только там, где Валя. Потому что это понятный человек. Ты сел, поговорил. І іншу заступницю головного архітектора Тетяну Зайченко теж проштовхував Комарницький. Она убила все. А я считаю, что да. Я когда-то ее порекомендовал. Я считаю, что имею право сказать. Она убила все. Я тебе 100 раз об этом говорил. Тут же ще один заступник головного архітектора Яструбенко. Якщо вам раптом цікаво, чи в курсі головний архітектор по ситуації з заступниками, точно в курсі, бо саме йому Комарницький і розказує оце все вище, та й нижче. Комарницький і Свистунов про звільнення заступниці Тетяни Зайченко. Надо выкинуть нахуй эту Таню. Вот она там сидит и просто... Вот ты пока, оно что-то едет. Ты отходишь, опять с нуля. Сань, сколько только она убила. Она убила все. Она убила все. Свистунов. Ну, епічний кадровий епізод. Не відволікайтесь, я зараз поясню за локацію. Епічний кадровий епізод в діалозі менеджерки, помічниці Комарницького Олени Богославської і заступником директора комунального підприємства «Спецжитлофонд» Вадимом Шпачуком. Бачите, і Шпачук, і ще один заступник Геннадій Король, обидва призначені від Комарницького і не відробляють якось призначення. Богославська і Шпачук про неефективну роботу над спільними з Комарницьким проектами. Смотрите, ты с Геннадием зашел. Сколько прошло? Почти год. Что за это время сделано по нашим проектам? Ничего. Ноль. Ноль. Вот просто полный ноль. Ничего не сделано, ничего не делается. Поэтому лично меня такое вообще не устраивает. То есть я нарезаю задачи и говорю, в каком виде оно должно быть и когда. Я хочу обратную связь. А не так, что ушли, пошли и вообще никакой. И тебе не привета. Понимаешь? Только единственное, что у меня натура такая, что могу надоедать с вопросами. Слушай, лучше надоедать, чем вообще не брать трубку и морозиться. Извини за грубость. Знаешь, я могу только надоедать, если я что-то не понимаю, да, то есть пока не пойму. Богославська менеджер у Комарницького, Шпачук – керівник одного з найбільших комунальних підприємств Києва. Ми багато разів розповідали, як КП «Спецжитлофонд» бере на підряди оці товки Комарницького. Там маршрут грошей насправді прямий, як оцей стенд. Бюджет Києва, голосування Київради, поповнення бюджету спецжитлофонду, потім оголошення підрядів на будівництво чи ремонт і далі все, якась з товок заробіти Комара. А тепер слухайте, як менеджер Комарницького вирішує, хто буде займатися питаннячками і передає їх тому, хто обіцяє бути слухнянішим хлопчиком. Богославська і Шпачук про передачу Шпачуку повноважень. Значит, смотри, вопрос в том, что я не вижу, чтобы что-то сдвинулось и что-то делалось. То есть, поэтому меня такое не устраивает. Либо оно должно что-то у вас внутри поменяться, либо у Гены, оцього другого заступника, либо, значит, поменяется Гена.
Но у меня к тебе вопрос. Если мы принимаем такое решение, и если ты захочешь вместо Гены, да, то ты тогда отвечаешь за эти проекты и приходишь, спрашиваешь у меня, какие задачи выполнять, в каком виде, что необходимо делать, и ты подконтрольный полностью человек. Это не вопрос. Ну, скажем, для меня не есть проблема, да, любую задачу, просто надо понимать, какая задача. То есть, ну, да, чтобы потом тоже не было, я вот этого подписывать не буду по этому договору, а вот это вот я не буду выполнять, там, тут меня нету, а здесь я не вихожу работать. Шкода, звісно, відео нема, але коли я це читаю, в моїй голові все відбувалось приблизно ось так. І це ж свіже. Це січень 25-го року. Ще раз, для вашого розуміння, тут плазує керівник комунального будівельного підприємства, яке щойно дофінансували на 3 мільярди гривень. Вгадайте, куди вони пішли? І так, Київрада виділила ці гроші без жодних вагань. І це не дивує. Я ненавиджу узагальнення, але якщо послухати ці записи, то потім в принципі не віриш, що в Київраді існують хоч іноді не шкурнякові питання. Вибачте мене, ті декілька пристойних людей, які тут якогось дива хер зна як опинились. Ви розумієте, що я статистично правий. А, до речі, під Київраду в мене теж є епіграф. Комарницький і невстановлений депутат Київради. Про хабар за голосування. Я хочу квартиру. Я тебе напоминаю. Ну, что просто. Да это понятно. Ну, вы же голосовать должны. Да понятно. Вы же еще не голосуете. Дэн, все понятно. У каждого есть свои аргументи. Якби у Київської міської ради був свій окремий герб, на ньому якраз можна було б написати цей девіз. Я хочу квартиру. Голосуй. Окремого герба нема, але можна прямо на щиті лупанути. Вплив Комарницького на поточний склад Київради варто почати ще з передвиборчого періоду, в який він розклав яйця в різні кишені, по різних рядах. Це для вас Подільський міст веде на лівий берег, а для нього він вів до правильних голосувань. Комарницький про фінансування партій під час виборів у Київраду у 2020 році. Но у меня вообще интересная история. У меня как прошлые выборы были. Я, по сути, что я финансировал? Слуг. Я участвовал в «Удар», «Батькивщина». И, по сути, мы сделали большинство. Да, у нас там первое большинство было. Это «Слуги», «Батькивщина» и «Удар». Мы все руководящие органы, секретарь горсовета, все. Потом «Слуги» там обиделись, там Андрей Борисович обиделся, те расстроены, 85 раз поменялась конфигурация, но тем не менее, бюджетная комиссия у них, первый зам тогда был у них, секретарь Ударовский, земля там, ну короче, все нормально. Так, Андрій Борисович – це той самий Андрій Борисович. Це момент в цьому сюжеті пожаліти, що НАБУ почали так пізно, а СБУ справи з 2020 року просто позливало. Адже співробітництво у ОП і Комарницького тоді було прям ґрунтовне. І я б дуже хотів бачити це співробітництво в нинішній справі. А обідався Андрій Борисович, тому що це співробітництво вилилось в таку кількість скандалів і трындецю, що там ще вибори не почались, всі вже були в лайні. Ну, але потім Комарницький цілком нормально прилаштувався, навіть після зміни конфігурації. Київрада – це клубок щурячих інтересів, і в диригуванні цими інтересами він хорош. Комарницький телефоном. Про його інтереси при формуванні бюджету столиці. Комарницкий. Что это за формирование бюджета, при котором мы идем по остаточному принципу? Он пораздавал, а мы стоим в конце. Не, я так не хочу больше. Заебался. Начинаем с себя, а потом идем к другим. Ну уже хватит, уже заебало реально. На рівні фракції це виглядає приблизно так. Батьківщина, ну там, тупо під козирьок, з Ударом десь така сама історія. Єдність – ситуативний любимий партнер, Слуга народу – ситуативний не дуже любимий партнер. З ЄС є проблеми, бо в них свої питання і свій порядок денний, тому там торгуються. Голос не згадується, з голосом буде окремий сюрприз. Комарницький телефоном. Про стосунки із фракцією ЄС у Київраді. Смотри, нам по ЕСовцам надо, наверное, при встрече, я заеду, объясню тебе конструкцию. Надо делать так, чтобы все-таки, чтобы мы от них не зависели, чтобы они от нас.
По людях я з Київради виокремлю буквально декількох, і на першому місці, звісно ж, буде помічниця Комарницького, колишня працівниця спецжитлофонду і КМДА, а потім депутатка Київради Олена Марченко. Це, якщо я не помилився, її місце, можна сидіти тут тепер вільно. Варто знати, що депутаткою її просто призначили. Марченко телефоном. Про те, що Комарницький зробив її депутаткою. Потім я працювала в департаменті будівництва, і оце Скляний міст в Києві, Пейзажну алею, Володимирську гірку. Це все я супроводжувала, всі проекти реставрації, реконструкції, будівництва з експертизами. А потім вийшло, що я вже сама там стала депутатом. В нас є такий Денис Комарницький, да, я з ним працюю, і я ж почала на конкретні проекти. Я працюю з усіма забудовниками по дозвільній документації. А він сказав, що мені ще треба, щоб ти стала депутаткою. Кажу, я якось не горю цим, я нічого не робила для того, щоб стати депутатом. Мене просто записали в список в тій порядковості, що я не округом не займалась, нічого не робила. Ні, мені нормально. Ну там сесії, комісії, я в земельній комісії. Земельна і містобудівна. Ну, чергове підтвердження того, що багато знакових місць Києва, на які щедро виділялись гроші з бюджету, робились в координації з Комарницьким. Це ви пізнали, впевнений, та сама Володимирська гірка, а он Скляний міст, на якому я знімав сюжет про Комарницького років 5 тому. Так, рухаємось далі. Треба відзначити не просто близького, а партнерського до Комарницького Михайла Терентьєва, голову земельної комісії Київради, удар, теж з підозрою. Богославська і Терентьєв. Про партнерство з Ганною Свириденко, Оленою Марченко та Денисом Комарницьким. Богославська. А ну на секундочку, Миша, в сенсе Терентьев, еще раз, я правильно поняла, что в Мицкевиче наших партнеров нету? Терентьев. Там есть 4 стороны. Аня, Альона, я, Денис Сергеєвич. Варто назвати і Ганну Свириденко, теж батьківщина, я не буду вже ходити по кріслах, яка в деяких проєктах, ну, просто соінвестор. Богославська і Леонов. Про родичів, на яких оформлюють підставні компанії. Богославська. А остальные кто заходят? Заходят кто? Юрий Леонов. Свириденко типа заходит со своей этой, и от Альони ми решили, що это будет моя Оля. Тут є смішне. Ми взяли коментар, не кажучи, що ми вже знаємо, і от дали людині набрехатись по повній. Пані Ганно, ваш вихід. А ви коли-небудь взагалі спілкувалися з Денисом Комарницьким останнім часом? Ну, ні, не спілкувалися. А чи були у вас з ним, можливо, якісь спільні проекти? Ні, не було. Не забудемо і Володимира Слончака, знову батьківщина, це вже бюджетна комісія. Особисто ви коли-небудь спілкувалися з Денисом Комарницьким? Так, він був депутатом міської ради. А останнім часом, там останні роки, коли він вже не є депутатом? Так, але десь, може, півроку, десь в таких цих. А це були питання, ну, якісь там особисті, чи це були, власне, робочі питання Київської міської ради? Це були особисті питання, більш особисті. Ви ніколи він не питав вас, не просив вашої допомоги як депутата голосувати, чи просити колег голосувати за якісь рішення? Ну, колег не знаю, давайте, можу себе сказати, я точно особисто приймаю рішення в тих чи інших питаннях. Давайте послухаємо про особисті питання. Комарницький і Слончак. Про хабарі за оформлення земельних ділянок у Києві. Комарницкий, смотри, по нашим этим. Тут первое, вы с ним как-то по земельке с Мишей Терентьевым продолжаете эту тему, не отпускаете ее? Слончак. Смотри, есть, знаешь, интересные такие вот моменты, которые я сейчас расскажу. Миша не хотел рассказывать. Знаешь, приходят люди, смотри, мы готовы 40 миллионов. Ну, у нас даже с тобой общие знакомые. Говорят, я заплачу 40 миллионов. И мне еще 5 сверху сказали. 5 лямов. І було б максимально несправедливо оминути секретаря Київради, не переживайте, я туди не лізу, Володимира Бондаренка, який теж заїжджає, узгоджує порядок денний, переживає за винесення питань, задачі йому там нарізають, все таке. Бондаренко і Комарницький. Про обмін голосуваннями з фракцією «Єдність». Бондаренко, сейчас может быть проблема у нас с едностью. Комарницкий. Чего? Бондаренко. Потому что они 2 вопроса, которые мы им поставили, они хотят снимать. А то, что они сильно хотят, мы им не ставим. Комарницкий. Вот те бабки, которые они за этот вопрос взяли, пусть идут нахуй.
І оцей діалог веде нас від конкретних імен до того, як в цілому працює Київрада. Не те, щоб ми не знали або принаймні не здогадувались, але бачити це наживо все одно вражає. А нам час повертатись в студію, і як людина, яка тут вперше, маю зазначити, що ці прапори бригад по стінах сприймаються після побаченого і почутого як неймовірне, захмарне, максимальне лицемірство. Комарницький телефоном. Про обмін голосами з депутатською фракцією «Удар» у Київраді. Комарницький. А вже завтра треба голосувати. Розумієш? Українською заговорив. Я можу просто проговорити з нашим товаришем. Я йому скажу, давай подивимось, що потрібно «Удару», щоб партнери підтримали, що партнерам, щоб підтримав «Удар». Всі ці обговорення про виділення земельних ділянок, підрядики, розподіл бюджету, видачу документів для будівництва. Комарницький і невстановлений депутат Київради. Про обмін голосами між фракціями. Комарницкий. Можно договориться и объяснить, что, баш на баш договориться. Что такое баш на баш? 10 мы, 10 вопросов, 5 они. Комарницький, Терентьєв та Бондаренко вирішують, які питання порядку денного потрібно проголосувати на сесії Київради. Комарницький. Так поехали, Терентьєв. Вот вам ЕС. Бондаренко. Так, это точно. Тут Прокопів сам, блядь, Терентьєв. Там і Прокопів, там на самом деле і Галайчук. Йдеться про те, хто в яких питаннях зацікавлений. Терентьєв. 10 вопросов. Комарницький. Какие из? Бондаренко. Славутич, это парковая дорога. Днепровская. Днепровская это что такое? На Труханове. Так, дальше. 2 маленьких торговлі. Ідеально. Вот і вот. Торгівля – це невеликі земельні ділянки, на які потім тулять магазини. Бондаренко. Так, справедливості заради, я ще раз підкреслю, ЄС найскладніша для оборудок Комарницького фракція, тому з ними домовляються. Тому є от такі яскраві діалоги. А от з Батьківщиною і Ударом там жодних торгів, чисто розпорядження. Батьківщині напряму, бо там всі свої. Удару, в партнерстві. Комарницький дає вказівку Терентьєву, за які питання проголосувати на сесії Київради. Комарницький. Принимай это все, Миша. Терентьєв. Ну да, сейчас я все приму. Окей, про загальний вайб Київради поговорили, переходимо до найсмачнішого, до питань земельних, як, наприклад, з оцією ділянкою. Нехай вас не обманює її певна захаращеність, адже от за цим парканом контрактова. Бачите, там навіть трошки видно церкву. А це означає, що от я взяв метр, відміряв метр квадратний і зараз стою мінімум на двушці баксів. І тут таких метрів добряче. Ми детально поговоримо про цю ділянку в наступній серії. Це одна з ділянок, які спиляла група Комарницького. А зараз все ж таки більш загально про підходи Київради до земельних питань. До виділення землі, до надання землі, до голосування за ДПТ, не ДТП. Детальний план території – це штука, яка визначає, під що можна використовувати землю. І це штука, яка перетворює промзону чи місце громадської забудови на черговий житловий квартал. А відповідно, саме ДПТ присвячена левова частина всіх розмов. Ймовірно, Ликов Комарницькому. Про вартість документації детального плану території у Києві. Им надо просто, если взять 5 миллионов, отнять 800 тысяч, грубо выходит 4 миллиона гривен, который парень, который я озвучил еще год назад, что любое ДПТ в Киеве стоит от 3,8 до 4,3. Тут нам таємниці вартості ДПТ розкриває, скоріш за все, керівник генплану. А я вважаю, його оцінці прям можна довіряти. Марченко Комарницькому. Про обмін голосами за документацію детального плану території. Він сказав, я тільки хочу, щоб там я розумів, що далі, коли буде моє ДПТ. Я говорю, почекай, коли буде твоє ДПТ? Ти зараз даєш 9 голосів, і можна говорити, що фракція Батьківщина тобі дасть 9 голосів за твоє ДПТ. Геть випадково знайшли найкраще місце, щоб наочно показати цінність ДПТ. Оце Рибальський півострів, і, як бачите, це дуже сильно промзона. Але вона вже готова для будівництва, скільки їх туди влізе? Десь 7 житлових кварталів. От порахуйте собі в голові вартість дозволу на
знести промку і побудувати там ЖК, зважаючи на те, що всі голосуючі прекрасно уявляють, скільки грошей на цьому будівництві заробиться. Голосування за ДПТ – це прям надійна, стабільна валюта Київради. Всі знають, що винесення будь-якого земельного питання в залу завжди кимось оплачено. Комарницький, Терентьєв та Бондаренко вирішують, які питання потрібно проголосувати на сесії Київради. Что у нас вообще? У нас аж 17 проектов решений. Как 17? Не 17. Да не, ну что ты, 10. Бондаренко. Ну, Вагіф – це Вагіф Алієв, великий забудовник. Я записал туда, вниз, не совсем за нами. Потому что там мы, кроме красивого пиздежа, ничего не получим. Комарницький. Да, поэтому давай. Ну, короче, ставите його сюди. Це вони визначають порядок винесення питань на сесію. Бондаренко. Ну, за Иванова просили, за Вагифа просили в прошлый раз. Благодарны. Терентьєв. Ми ті всі проголосували. Це, на хвилинку, зустріч Комарницького, секретаря Київради і голови земельної комісії, де вони обговорюють, за чиї питання просили, щоб вони потрапили на голосування. Бондаренко. Ну, Галнафтогаз здесь. Комарницький. Ну, ставьте. Бондаренко. Ну, ОСББ. Терентьєв. Это такое. Бондаренко. Галнафтогаз – это ОККО. Комарницький. Мы их будем ставить, правильно? Терентьєв. Да. Бондаренко. Лівобережжя Інвест. Комарницький. Так. Терентьєв. Істейт – это Ашан. Ой, Ашан. АТБ. Бондаренко. Ну, Леруа я бы не ставил. Тебя кто-то просил? Терентьєв. Меня нет. Бондаренко. Ну і меня нет. Ви можете поставити питання. Чи є шанс проголосувати якесь земельне питання, якщо за нього не платити? Відповідає секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко. Клопотание земельное, оно приходит или через ЦНАП, или через приемную. Оно приходит к нам от юристов, мы его расписываем и отправляем наверх. Но учитывая договоренность с Мишей Терентьевым, там два формата. То есть нам надо быстро или вовремя отпустить, а что-то просто наебнуть. Но опять же, когда не добежали. Комарницький. Хорошо, а вы можете нихуя с ними дальше не... Бондаренко. Не, ну мы можем придумать на самом деле что угодно. Закриємо цей фестиваль турботи про киян радісною цитатою Марченко. Так що ми вчора так гульнули, що капець. На фоні гарної сесії, розумієш? Все, да. Та він каже, ну він це Комарницький. Я сидів в прямому ефірі, це все дивився. Закрився в кімнаті, реально як в казино, розумієш? Пройдем, не пройдем. Реально як казино. Розуміємо. Стіл, на столі, київські землі, київські бюджети. Став на чорне, не прогадаєш. Доступ до Київради, ну, коректніше вживати термін «контроль», дають ніфіга собі можливості. Як сказав Комарницький в розмові зі Слончаком, Верховна Рада то такое, а от Київ завжди Київ. Принаймні, поки квадрати є. Але все, що було вище, це приклади ситуації, коли хтось прийшов і попросив там порішати за свою діляночку. А основу бізнесу складає все ж таки дещо інше. Знайти ділянку, оформити її на себе. А далі залежить. Якщо вона велика, її можна передати забудовникам під ЖК. Якщо не дуже велика, як тут, то збудувати щось своє, наприклад, якийсь магазин на продаж. І з цих розмов стає зрозуміло, що з Київрадою все простіше, ніж з пошуком ділянок. Київ все ж таки добряче потріпало за ці роки. Я не знаю, яким дивом ця вціліла. А відповідно у Комарницького є ціла програма пошук. Не в сенсі софт, а в сенсі менеджерському, організаційному. Комарницький і Терентьєв про пошук нових земельних ділянок. Комарницький. Где участки? Почему вы? Вы те, кто сидит у меня на земле, блядь, и ничего, ну нету. Терентьєв. Ну да, оно ж так просто. Комарницький. То есть, или вы не умеете, или где-то они валяются там, лежат, спят. Менеджер Комарницького щодня опрацьовує сотні ділянок, обираючи з них найперспективніші. Але він, звісно, не катається містом. Інформацію йому постачають всі учасники групи, однак тут особливе місце я б виокремив для Петра Оленича. Комарницький, Терентьєв та Бондаренко. Про те, що Петро Оленич повинен передати інформацію про земельні ділянки.
Комарницкий. Петя тебе дает информацию? Бондаренко. Ну, Комарницкий. А реально он тебе дает информацию? Бондаренко. Пытается. Комарницкий. А подожди, Миш, це до Терентьєва. А Петя дает отдельно Вове информацию? Бондаренко. Пытается. Комарницкий. Ты знаешь информацию? Вы сводите с Вовой? Терентьев. Но это он смотрит информацию. Комарницький. То есть ви сводите? Терентьєв. Да. Знаєте, взагалі-то, звісно, говорити про там, Департамент земельних ресурсів, і Київський інститут земельних відносин я мав би тут, на фоні цього будинку, але тут настільки тоскно в цьому дворі, що ми повернемось в студію. Тож, давайте і про Оленичей, і про Департамент земельних ресурсів, Київзем. Головну точку входу всіх земельних питань столиці. Через Київзем проходять усі бажаючі отримати землю. А значить, це і джерело інформації, і джерело контролю. Адже без документів Київзему ти так і лишишся бажаючим. Комарницький у розмові з Леоновим про вказівку Оленичу контролювати долю цікавих об'єктів та земельних ділянок. Я ему сказал: Петя, в сенсі Оленич, мне вообще до пизды, что тебе и кто сказал. Есть контрольные объекты. Там должно быть все ровно. Нахуй ты мне рассказываешь, кому кто что сказал? Оленич очолив Київзем у 18-му році, саме з розквітом Комарницького. Потім пішов на підвищення у зами Кличка. Це ви вже чули. В інтерв'ю Оленича, а я проглянув декілька, він говорить, що найменше всього займається Київземом, хоча він офіційно і в його зоні відповідальності, а сконцентрований на цифровізації на благо громадськості. В його розмові з директором Київзему Валентиною Пелих, яку він набирає просто з кабінету Комарницького, про цифровізацію вже нічого нема. А от про громадськість є. Оленич з'ясовує у директора Київзему Пелих, чи можна пропонувати клієнту земельну ділянку. Оленич. Валентина Миколаївна, так все там, нету ніяких обтяжень, нічого. Поліції, можна предлагати його? В сенсі, участок. Пелих. Вроді би да. Ігор сказав, що нічого. Ігор – це Будник. Оленич. Нет, давайте так. Вроде бы это прекрасно, чтобы завтра не оказалось, что она проблемная. Чуєте мене? Ну так нехай тепер перепроверять точно, щоб не вийшло, що ми опять. Пелих. Єдине, що там громадськість буде і все остальне. Оленич. Не, нам пофіг, это майданчик. Пелих. Хорошо, хорошо. Оленич кладе слухавку і звертається до Комарницького. Знаєш, я прийшов к тому, що ми плавно друг к другу уже, знаешь, как опытные личности. Я пришел к мысли, что вот все заебись, все амбиции классные, мы все добились. Комарницький. Да. Все заебись, громадськість пофіг. Бачите, Оленич просто розмовляє епіграфами. Функцій в нього дуже багато, як і в Київзему, але для простоти я зведу до двох речей. Перша – виловлювати хороші ділянки по місту. Ну, або віджимати хороші ділянки, або примушувати до співробітництва власників хороших ділянок. Тут же, знаєте, як піде. В Київзему вистачає адміністративних методів впливу. Комарницький і Оленич про примушування до співробітництва власників хороших ділянок. Комарницький. Надо сделать так, чтобы этот договор не закончился. Нам было что прийти и предложить. Оленич. 100%. Комарницкий. И вот когда мы придем и скажем: пацаны, а теперь вы приезжайте, стройте, а мы поедем чуть-чуть отдохнем. Оленич. Я же еще и подсобирал то, что плохо лежит. А что там у тебя? Ну, есть же какие-то там ОПЗЖ и так далее, которые где-то посыпались там. Вежливо им можно проговорить: ребят, либо заберем, либо... Не, ОПЗЖ не шкода, звісно. Грабуй награбовано і все таке. Тільки там не лише ОПЗЖ влітало. Друга задача Київзему, як би це правильно сказати? Маркетинг. Розвиток клієнтської бази. Він простий. Значить, заявки на землевідводи блокуються, аж поки ті, хто намагаються оформити землю, не прийдуть домовлятись. Ну або прийдуть в Київзем з'ясовувати, а що все заглухло, і там вже до них підійдуть і пояснять:
з ким треба домовлятись. От нижче директорка однієї з близьких Комарницькому земельних компаній просить тримати заявки на землю в Київземі так довго, щоб заявники прийшли домовлятись. І Комарницький такий, так, треба просто поставити переговорника прямо в Київземі. Ну тобто, суть цього діалогу Офіс Комарницького тупо керує Департаментом земельних ресурсів КМДА. Комарницький і Терентьєв про створення затримок при розгляді заяв та клопотань Департаментом земресурсів. Я прошу, сколько можно максимально, держите максимально, маете на увазі заявки на землю. Чтобы мы узнали, чье, кто, ну, чтобы было понимание. Пока не определится тот интересант, который... Комарницкий, а где он должен определиться? Как он определится? Ну, куда-то же они придут точно, ну, раз подали. Комарницкий, не, ну я ставлю максимальное ограничение и говорю, сколько мне держать, пока не появится. Где? Ну, в департаменте он же нарисуется. Тогда я должен решить в департаменте переговорщика. А почему нет? Тогда надо просто озвучить ситуацию, что если они не могут держать, как бы, да, то есть не могут, ну, в сенсе департаменту не выстачая энтузиазму, значит, надо тогда их усиливать, давать им людей, которые знают, как это делается. И все. Они зайдут туда, и они будут за это отвечать. При цьому, це офтоп, але оцініть іронію. Комарницький через Оленича контролює Київзем, але в Київземі ще й свої порядки, тому і пан Смотрящий офігіває, що навіть людям, які приходять від нього, ломлять, ну прям непристойно великі хабарі. Більше, ніж очікується. Комарницький. Тема такая. Приходит ко мне чудак, говорит, я пришел в Зем, хотел выкупить участок. Мне говорят, стоит он 100 рублей, нам десятку дай. Ну там десятка, не, ему там или сотку зарядили. Он приходит, а можно, ну там не сотку, а 50. Вы что, охуели там вообще? Просто с Мишей все договорились, что это, мол, там это. А, я зову Мишу. Миша говорит, я не знаю. Набираю Петю. Ну так Миша там все с Игорем согласовали. Игорь, знаете, такой типа за выкуп. Люди приходят и говорят, ну многовато. Бардачелло. Або, як там на стіні написано, гранд-свинарник. Треба було, як і казав Оленич, вводити прейскурант і чеки. Ладно, повертаємось, як бачите, до землі. Значить, програма «Пошук» її знаходить, Київрада за неї голосує, а далі починається жонглювання. Ділянку або її об'єкти, які на ній вже зводяться, перекидають стовки на товку, стовки на товку. І все, з чого торкаються промені сонця, Петя, буде нашим. Богославська бухгалтерці. Про відбілювання нерухомості. Поэтому изначально, где бы она ни появлялась, это первичная недвижимость. Или на физиках, или на товке, она с душком. Для того, чтобы как-то этот душок, ну, убрать, да, у нас как? То есть мы ее перебрасываем, в любом случае открываем чистую товку. И на чистую товку вот эту недвижимость. На початку цього ланцюжка кримінальні справи, наприкінці вже чистий інвестор. Ну, але ж по факту таке саме багно, як і оце все тут навколо. Мушта, Богославська і Цимбал. Про створення підставних компаній для оформлення земельних ділянок. Товка, яка є, на якій зараз все будується, на якій получена документація, вона може в цю, ну, мається на увазі фінального власництва, товку зайти на 7%, чи ні? Менеджер Комарницкого. Ты чё? Чтобы завтра туда тебе там бригада ментов набежала? Мы ж для чего уходили? Прервать хотим. Мы ж смотри, мы прервать вот здесь не очень красиво, а это становится добровольным набувачем. То есть ты просто инвестор. Ты говоришь, а я каким образом имею отношение к тому, что там до меня регистрировали? Я инвестирую в объекты, я не имею отношения никакого. Найбільший прибуток приносять ділянки, які потім передаються забудовникам під житло. Ну ні, землю ніхто не віддає, але дозволяють на ній будувати. Для забудовників виходить такий собі сервіс під ключ. Ще з понятійок 2020 року ми пам'ятаємо, що у Комарницького за це хотіли третину квартир. Тобто перший поверх, другий – комара, четвертий, п'ятий – комара. Або принаймні третину прибутку від продажу квартир. І да, це до чорта дорого, але з іншого боку, єдине вікно у КМДА і Київраду того, мабуть, вартує. Ну, принаймні тепер це підтверджується і розмовами з Офісу.
юристка забудовника, про умови співпраці між компанією та Офісом Комарницького. Дивіться, нам треба з вами проговорити, перед тим, як я там буду готувати понятійний документ по Ревуцького, нам треба проговорити, який принцип буде нашої співпраці у юридичній площині. Юридично-фінансова модель нашої співпраці. Тобто, там частка в управлінському прибутку 33%. Вона прив'язана, в нас також є грошовий вимір, є розрахунок, скільки орієнтовно буде складати ця маржа. Не менше $375 за метр маржа. З неї, відповідно, 1/3 – це прибуток землекористувача. Землекористувач – це вони. Згаданий понятійний документ, він же понятійка, оце те, на чому дійсно тримається київське будівництво. Бачите, ТОВки, вони ж фіктарі з підставними власниками і директорами, і це всі знають. Тому офіційні договори, з підписом людей, набраних на вокзалі, ніхто навіть не вважає документами. Але має ж бути якийсь папір, на якому справжні організатори пропишуть свої умови, обов'язки, частини прибутку. Оце понятійка і є. Комарницький телефоном. Про співпрацю з компанией Риэл. На следующей встрече точку поставить, от кого заходить. Кому? Или ты мне сам напомни, а я тебя сконтактирую с Риэлом. Так, что я сконтактирую? Мы выберем площадку. Все, тогда до следующей встречи отобрать. Мы делим на 3, правильно? Риэл. Риэл, Інтергал, Столиця, Перфект Груп. Великі, інколи й величезні київські забудовники. Богославська і директор КП «Житлоінвест» Погребной. Про будівельний проект із компанией Інтергал. Скажи мне, пожалуйста, что такое ЖЧ Свернадского? Насколько оно? Когда оно? Смотри, в чем там нюанс. Это же у нас думают партнеры с нами возобновить стройку. Интергал? Да. Но у нас там менялись договоренности, у нас там зависло 2 вопроса, от которых зависит, идут они дальше в проект или нет сейчас. Жилянская, Чабановская – это дорога. Вернадского – это заход на площадку. Но мы сейчас этим занимаемся вопросом. Если этот вопрос решен, мы приступим дальше к вот этой цифре. Потому что мы, конечно, за то, чтобы они нам дали метры в готовых. Якщо випаду зараз, радітиму, що ви ще другого не побудували. Ладно, дивіться, в цьому немає нічого нового. Це все відомо роками. І зауважте, я перераховую лише партнерство Комарницького, і то не всі, а не об'єкти. Бо об'єкти я почав підраховувати по цих розмовах і збився десь на 50. Але для того, щоб на місці землі парку, чи університету, чи Міністерства оборони виріс якийсь черговий ЖК, недостатньо просто віджати землю. Трендю, достатньо, але навіщо себе обмежувати, якщо є можливість влізти ще й в міський бюджет? Оцей діалог вище помічниця Комарницького веде з Віктором Погрібним. Це директор комунальної фінансової компанії «Житлоінвест», яка займається тим, що купує квартири, які потім роздають як службові або ВПО. Там мер красиво вручає ключі, оце все таке. Однокімнатна квартира Бумашиному Павлу. «Житлоінвест» – це комунальне підприємство і розпоряджається грошима міського бюджету. А тепер уявіть себе забудовником. Вам же точно було б просто зашибісь, якби ще на стадії котловану або тільки оформленої землі місто вже прийшло до вас і купило у вас, скажімо, 1/3 квартир. Причому по ціні готових, а не стадії котловану. Це ж шарова, безвідсоткова інвестиція. І оцей трансфер грошей – це важливий елемент бізнесу Комарницького, помічниці якого розпоряджаються КПшками, ви чули, як своїми. Втім, інколи гроші проінвестовані в повітря, а воно лишилось повітрям. Комарницький, Богославський. Про проблеми КП «Житлоінвест» із оплаченим і незбудованим будинком. Смотри, по нашему пареньку, который переживает. Це оцей Погребний. Там реально пошли эти ребята, правоохоронцы, все смотреть. Я тебе скажу, что если эти ребята начнут газовать, то мало всем не покажется. И это важный вопрос. Для Витиных, знаешь. Тут же что самое опасное, что они везде сейчас посмотрят, везде ушли деньги, пришли метры. А тут ушли деньги и нифига не пришло.
Тому що не побудували. Вот в чем неприятность. Ну и по Вите, по Грибному, надо понимать. Они же Вите просто влупят залог миллионов и миллионов, понимаешь? И поедет Витя нарядный. Об'єктивно, як бачите, я не дуже шарю за луки, але я старався. Віктор Петрович, це прям фрак, і сподіваюсь, оце все виглядає для вас достатньо нарядно. А тепер серйозно, я в захваті від комплексності. Дивіться, Київзем шукає ділянки, Київрада голосує за ділянки, київський бюджет інвестує в будівництво, а на виході 33% маржі. І зауважте, ми ж зараз узагальнено лише про один з видів бізнесу. Ми не будемо забувати і про хабарі за вирішення різних питаннячок, і за магазини з кожної клумби, і про вимагання. Однак ми зараз говоримо лише про основне – житлове будівництво. І оце основне було б неможливо ще без однієї інституції – Департамент архітектури. Мої вітаннячка. Департамент архітектури... Ні, це місце не підходить. Ох, бля. Говорити про департамент архітектури ми приїхали в місце, яке мене особисто лякає, мабуть. Я не знаю, чи передає камера весь цей місцевий вайб, але це прям трындець. Це вулиця Олени Пчілки в Києві, Позняки. Чому сюди? Тому що департамент архітектури видає забудовникам містобудівні умови та обмеження. Вони ж МО, вони ж містобуди. Це дуже важливий документ. Він визначає висотність, він визначає щільність забудови, він визначає навколишню інфраструктуру. Ну, от все те, що ви тут бачите. Комарницький та Ісаєнко. Про хабар за видачу містобудівних умов та обмежень. Я все равно готов сейчас за эти містобуди, ті самі документи, разделить. Комарницький. Да, я завтра скажу. Исаенко. За маленький-маленький кусочек в 1 гектар или 1040 квадратных метров. Просто скажите. Скажи просто. Да, мене видно погано, але це тут єдиний ракурс, з якого видно небо. На записах говорить Ісаєнко, це великий, величезний київський забудовник. У нас про нього було безліч сюжетів і здогадайтесь, до речі, хто будував оце навколо. Шкода, що з тексту не зрозуміло, про яку саме ділянку йдеться, тому що, щоб відкотити 40 тисяч квадратних метрів, це треба будувати щось за розміром з комфорт-таун, мабуть. Ну, або стіну зі 100-поверхових мурашників без інфраструктури на 30 сотках. Це багато чого тут пояснює. Коротше, як сказав голова земельної комісії Терентьєв, у меня такое впечатление, знаешь, если никому ничего не говорить, построил, а потом приходишь, говоришь, вот, так вот уже построенное здание. Тебе, ну нормально, где наш там 50%? У мене там далі ще було 2 сторінки записів, як департамент архітектури має через суд допомогти Комарницькому побудуватись на Печерську, але я розумію, що ви всі вже втомились, та й загалом, ну, масштаб прогнилості цілком зрозумілий. Однак, в нас же лишився Артур Палатний, голова виконавчого комітету партії «Удар», правий хук Кличка, що я це вже казав. Людина, про яку не можна сказати нічого поганого, бо, по-перше, він роками примудрявся ніде особливо не світитись, а по-друге, що ти вже додаш, коли там офіційно бордель роками зареєстрований. В Палатного і в моїй розповіді, і в київських справах особлива роль. Невозможно то, что сегодня Кличко сделал в городе Киеве, невозможно сегодня сделать это, не имея четкую вертикаль, которой ты не управляешь, которой управляет кто-то другой. Не имеет значения, кто это. Столар, Палатный там, или еще кто-то. Невозможно это сделать. А мы видим сегодня результат налицо. Так, Комарницький призначає Кличку заступників. Ну окей, рекомендує. Контролює департаменти КМДА, рулить комунальними підприємствами і так далі і тому подібне. Всі ці люди їздять до нього в офіс, звітують йому, так. А Палатний наживо на записах з офісу Комарницького, ну в тому, що я бачив принаймні, виникає лише один одненький раз. Те саме, може, щось грандіозне зробимо, да, може, щось вирулимо. Однак, Палатний на записах з кабінету Комарницького один раз.
Тому що всі інші рази, коли Комарницькому треба поговорити з Палатним, він іде до Палатного. І от це, а також багато таких ситуативних і інтонаційних моментів, які мені складно тут описати коротко, формують в мене враження, що Комарницький ходить навіть не поговорити, а доповісти і погодити. Адже ходити недалеко. Офіс Комарницького на 7-му поверсі IQ, Палатний 2 поверхами нижче. Комарницький з'ясовує у помічниці, чи звільнився сусід. Комарницький своїй банді. Все, йдемте, все. Он освободився, Аліса. Аліса – це його секретар. Вона по телефону. Артур уже освободился? А, все. А то мой уже спрашивает. Ну, смысл ему идти, если он еще занят? Он, когда освободится, маякни. В розмовах Палатний найчастіше фігурує як сусід. Логічно. Інколи товариш, але там це слово взагалі часто використовують для різних людей. Інколи партнер город, партнер Г або Гріша. Однак, знову ж таки, для різних об'єктів під цим ніком бувають різні люди. Там, система конспірації, нам всім вчитись і вчитись. Комарницький телефоном. Про поділ прибутку від проєктів. Мне что надо понять? Мне надо понять, что мы все-таки городу предусматриваем в этом всем. Городу 50 мы. Ну смотри, мы забрали на себя 50, ну условно. Мы сейчас забрали 50. Да, 2/3. Ну условно, да. То есть, но я ж все равно как бы должен буду сказать, что город это ваше. Ну от прибыли, правильно? Більше того, є зустріч Комарницького, Терентьєва і Марченко, на якій Терентьєва, як двієчника, просто ганяють, що він не підготував нормальний звіт по тому, які з потрібних питань вже пройшли земельну комісію, а які ні. Комарницький і Терентьєв. Про підготовку звіту по потрібних питаннях, які проходять земельну комісію. То ли вот мэра вопросы вышли, вот вышли не мэра вопросы. Братик, что такое? Терентьев, ну у меня есть все вопросы мэра. Комарницкий, ты будешь сидеть сейчас, искать и считать, на пальцах загибать? Терентьев, ну это же не так, ну непонятно, что это за вопросы. Это нужно поднять список, 10 вопросов. Комарницкий, как? Пометку делаешь. Мэра, рабочий. Все, буквочку тут, блядь, вбиваешь. МР, и все понятно. Вот это рабочие вопросы. Все. Он, увага на оце он, будет сейчас ебать мне мозги с этим списком. Хуй поймешь, что тут поставить. Будет у нас совещание, разъебет там всех вас и отпустит, блядь, на футбол. Це дні якогось чемпионата. Что тут, блядь, такое? Я не знаю, сколько надо человек, блядь, собрать, чтобы просто вести какую-то статистику. Стидоба, Михайло. Що складного статистику вести? Але ключове тут не розвал пана Терентьєва і навіть не вопроси мера, а та людина, яка їх всіх роз'єбьот і відпустить на футбол. Ця нарада у Комарницького – це підготовка перед тим, як іти до великого керівництва. І в кінці розмови, дізнавшись в помічниці, що Артур освободився, вся грядка іде звітувати. Комарницький: «Алис, а есть сосед?» Алиса: «Приветик, а твой есть?» «Еще нету». Там интерком. «Поняла, спасибо. Еще нет. Скоро должен быть». Комарницкий: «Прямо говорят, что должен или по графику?» Алиса: «Ну там его уже кто-то ждет». Оленыч: «А мы? Мы же лучше собаки». Перелік земельних ділянок, запланованих на віджим, носять до сусіда. За голосуванням удару ходять до сусіда. Закрити питання з Віктором Грушко з архітектурної комісії Київради – сусід. Терентьєв і Богославська. Про вплив на Віктора Грушка. Терентьев: «И точно проговорить, что вот такой может быть алгоритм. То есть механизм должен включать. Он должен сказать». Богославская: «Сосед?» Терентьев: «Да. А сосед должен четко сказать, что ему надо делать». При цьому офіс Комарницького явно виконує для сусіда з 5-го, скажімо так, сервісні функції. Наприклад, збирає і систематизує інформацію по найбільш пафосних ділянках. Прям дуже пафосних. 80 соток на Грушевського. Я навіть не можу уявити, де вони знайшли вільні 80 соток на Грушевського. Грушевського – це вулиця біля Кабміну. І скільки вони можуть коштувати. Богославська телефоном. Про збір інформації щодо ділянки на Грушевського.
и промониторить это Грушевского. Ну прямо вот возьми в работу, чтобы мы на этой неделе шефу показали. Шефу в сенсе Комарницкому. Слушай, ну на Грушевского 80 соток. Ну у меня тут список на 6 листов мелким шрифтом. Я так поняла, что товарищ, это Комарницкий, на 5-й пойдет. Туда. Да, он мне там говорил, у него сегодня со всеми там большими ребятами встреча. При цьому гроші теж курсують з 7-го поверху на 5-й. А что там передавали соседу? А кому вот это все? Его секретарка. Сейчас скажу, когда. В понедельник пакет передавали. Сейчас я найду в переписке, скину. Комарницкий. Покажи мне и давай вот этот. 70 тоже. Ну и про обшуки їх попереджає. Блин, знать бы, кто такой Володя. Алис, там Володя написал, что могут прийти эти же штемпы, ну, эти же штемпы це обшук, на 5-й этаж завтра. Алиса снова по телефону. Алло, извини, это снова я. Есть инфа, что эти же типы могут прийти завтра на 5-й. Шеф сказал. Дивіться, я зараз ділюсь враженнями, але ці враження базуються на промисловій кількості розмов. І якщо зараз запитати мене, хто там з двох головний, я без сумніву скажу Палатний. Комарницький – функціонер. Так, він призначає, знімає, веде активну операційну діяльність і впливові в Києві люди ходять до нього за командами. Але потім сам Комарницький з великих питань ходить до больших товаришів. Ви дивитесь вже більше години, це надзвичайно круто, ми практично закінчили і зараз буде десерт. Але до нього я ще раз нагадаю, що ті, хто оформить платну підписку за посиланням під цим відео, отримують можливість обговорити все побачене в нашому чатіку спільноти. А ще наступну серію ви побачите раніше за інших. І от раптом в нас закінчилось місто. На цих записах і вся офіційна міська вертикаль, треба знизу вверх, до заступників Кличка, і вся неофіційна міська вертикаль до Палатного. Все. Ну, що ж, час поговорити і про пана мера. Але це було б не дуже чесно робити, не згадуючи і Офіс Президента. І ОП, і мер на записах є дуже епізодично, а я не хочу вже деталей, та й не в записах там справа. Давайте про глобальніше. Щодо Кличка. Вже почався парад звільнень, я так думаю, після цього випуску їх побільше. Це прикольно, тільки це запізно, на роки. Давайте так. Чи є на записах щось, що безпосередньо свідчить про матеріальні вигоди мера? Ну, я залишу вам трактувати тезу про питання мера, але отак, щоб прям напряму – ні. Чи змінює це щось в ситуації, коли вся твоя вертикаль корумпована просто наглухо, просто вщент, коли місто керується тупо злочинним угрупуванням, а звітує це угрупування твоєму другу куму? Ні, ніяк не змінює. Чи є хоч щось з того, що виклало НАБУ, чи ми зараз, для Кличка новиною? Ні. Є достатньо справ, де до нього їздять за, скажімо так, арбітражем. І єдине, що може стати сюрпризом, це те, що голові земельної комісії Терентьєву реально дуже сложно вар'їрувати між мером і Артуром Леонідовичем. Це цитата, яка говорить нам про складні інтереси. Але вдолі чи ні, Кличко створив поживне середовище, в якому виросла ця бактеріальна колонія і розрослась до термінальної ракової пухлини. Однак, не він підселив від початку ці бактерії в бульйон. Комарницького не існувало б, якби не ОП. І якби прослуховування НАБУ охоплювали б не останні пару років, а туди їх, ріку 19-й, ми чули б і Тищенка, і Єрмака, і Татарова, і багато інших персонажів з Офісу Президента. Мені страшенно хочеться, щоб Комарницький зараз почувався достатньо ображеним на ОП, щоб почати говорити. Кінець кінцем. Відрахування в ОП на записах згадуються досі. Ну да, лише раз, там ЖК, яке будує депутат від Слуги, але точно больші товариші у Комарницького не лише в місті, але й в країні. І як би зараз в Офісі Президента не святкували, що Кличко залетів, не знаю, чи можна говорити про нокаут, але нокдаун це точно, цю ракову пухлину йому підсадили
тоді саме вони. Не те, щоб Кличко дуже рвався її вирізати. Ні, я його не виправдовую, але це теж правда. Коротше, я намагаюсь сказати, що там всі причетні. І не хочеться, щоб ви забули про це і про події буквально кількарічної давнини. А закінчимо ми, звісно, цитатою. Невстановлених персонажів, я не знаю, хто вони, але вона настільки хороша, що це і не важливо. Крохи. Им показалось, что крохи. Да даже если эти крохи передадут, давай так, там уже и корочка черная. Черная ложкой. Про слепого мальчика анекдот знаешь? Нет. Идет слепой мальчик, ну, захотел конфет. Говорит, блин, друзья, там, дайте конфет, короче, там хоть поесть. Те такие, ну, что тебе конфет тех? Не, ну, миску хочу конфет. Они, короче, собрались, друзья, собираются, дают ему, насыпают ему эту миску конфет, купили, такие счастливые, думают, сейчас он обрадуется. Он такой пробует так руками и такой, да, а сколько вы себе спиздили? Смеются.